Перш за все, попрошу вас охарактеризувати ситуацію оперативну на фронті. Як минула вже майже сьогоднішня доба, і яким чином можете описати ситуацію на фронті зараз? Ситуація, одним словом, складна. В чому саме це проявляється? Який вид дуелей, скажімо так, зараз переважає? Це артилерія чи подекуди вуличні бої, можливо? Дивіться, дуелі – це так дуже голосно сказано. Складна в тому в плані, що ворог у нас не простий, ворог у нас достатньо серйозна сила. Нас спасає, звичайно, що керівництво наших ворогів – це певні неадекватні і трошки зовсім немобільні генерали, які дечомусь, скажімо так, не розуміють певну ситуацію. Щодо самих бійців, які там воюють на фронті проти нас, це мотивовані виродки, які готові вбивати українців, тому вони в будь-який момент, це достатньо така серйозна сила, з якою треба постійно боротися. Що переважає? Звичайно, переважає артобстрілі, танкові обстріли, російські так звані військові, як з самого початку війни, так і зараз застосовують шрапнель, таку відому в народі назва, по-сучасному це флешити, тобто це, скажімо так, зброя повітряного підриву, і з повітря падають такі маленькі, щоб ви зрозуміли, флешити, як у вигляді гвоздиків, щоб, якби, я колись навіть у вашому ефірі вже показував їх, вони використовуються для знищення цивільного населення, військових і так далі. Тому ситуація складна, відбувається руйнація житлового фонду, міста, ті, що при фронтовій зоні, перетворюються на такий собі гру сталкер, якщо ви чули, на Чорнобиль без людей, люди помаленько, ті, що виїхали, скажімо так, слава Богу, ті, що залишились і відмовляються від евакуації, вони такі попадають в такий каменний вік, де немає ні світла, ні електроенергії, ні води, ні інших там відомих нам засобів комфорту для сучасної цивілізації. І виживають от в таких спартанських умовах, палячи багаття на вулиці і готуючи там їсти. Ну, це їхній вибір. Щодо військової ситуації, військова ситуація складна, але контрольована. Наші військові проводять заплановані операції щодо відновлення там статусу кво, щодо забезпечення, зменшення, так би мовити, можливих проривів зі сторони ворога, роблять підготовчі роботи, щоб завдавати удару з найбільшими втратами для ворога. Відповідно, на кожній ділянці фронту, так як і на моїй, так і на інших, сформувалися певні умови до контрнаступу. І я вважаю, що, звичайно, наше керівництво це бачить і в певний момент прийме рішення, саме з якої сторони фронту завдати цього болючого контрнаступу для наших ворогів. Якщо це буде Херсонський напрямок, це буде Херсонський. Якщо це буде Запоріжжя, значить це буде Запоріжжя. Якщо це буде Луганщина, це буде Луганщина. Якщо це буде мій напрямок, то це буде цей напрямок Донеччини. Тому таке, знаєте, звичайно, складно, але, звичайно, контрольовано. І по меседж, як і до українського народу, так і до наших ворогів, ми впевнені в наших керівниках, ми впевнені в їхньому плануванні, і ми впевнені, що зовсім скоро імперія зла, так звана Росія, отримає від України такий серйозний і потужний удар, який приведе до її розвалу. Віримо у це, пане Максиме. Я щодо ворога хотів уточнити. Чи є у вас інформація, зокрема, беручи Бахмутський напрямок, хто воює? Це вагнерівці, це колишні в'язні, вже тепер колишні, чи новомобілізовані? Про особовий склад є якісь дані?
Дивіться, ви самі відповіли на своє питання. Це перше. Друге, оскільки я не знаходжусь на Бахмуті, я мушу тільки вам сказати, що джерело, звідки я знаю цю інформацію, це мої побратими з Легіону Свободи, з різних структур, з різних окремих механізованих бригад, які знаходяться на даний момент там. Це розвідка, сили спеціальних операцій. Так, з їхніх слів, саме Вагнер. Ці мобілізовані, а також давайте не будемо забувати про величезну кількість так званих бійців, які воюють за ДНР і ЛНР, які, можливо, примусово яких мобілізували, чи які добровільно прийшли воювати за ці бананові республіки. Їх також є достатньо велика кількість, і як ви пам'ятаєте, на початках війни так звані кацапи вони посилали як м'ясом мобілізованих на території України, в тому числі Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областях. Це просто заклик до колаборантів, точніше, нагадування колаборантам, які зараз переходять на сторону ворога, що їх будуть використовувати і використовують як м'ясо, щоб вони про це не забували, пам'ятали. Але їхня кількість є, чи вони примусово були мобілізовані, чи добровільно, це вже буде розбиратися, так би мовити, відповідні структури. Так само вони є на Бахмутському напрямку. Звичайно, там є Вагнер, звичайно, там є так звані зеки. Але я хочу сказати, що так звані зеки – це тимчасовий успіх повара Пригожина, який чомусь уявив, що він великий воїн. Він звичайний кухар, і хай би далі би варив би суп чи там щі, що він там вміє варити. Так, це його тимчасовий успіх. Він мобілізував заключених, і вони дають йому певний успіх під Бахмутом. Але, як і всі російські війська, вони мають одну особливість – швидко закінчуватись. Так само ув'язнені швидко закінчились, і повар Пригожин, майстер варіння щів, поїхав знову по тюрмах шукати нових вбивць, які готові за грубі гроші вбивати українців. Наскільки я знаю, з ними дійсно важкувато. Це не прості мобіки, це достатньо ушлі авантюристи, які все життя вбивали, грабили, і тому на фронті теж мають певний успіх, частковий. Дійсно, нашим військам важкувато з ними, але як і з кожним, їх чекає один кінець, це пакет чорний BMW, чи який вони там хочуть собі, може BMW, може Mercedes, Toyota, що вони там хочуть, але пакет чорний їх чекає. Мобілізовані вже є. Офіційно, це не моя інформація, це офіційна їхня інформація, що вже з першої хвилі тої мобілізації, яка от недавно відбулася, в них вже є загиблі, і вони так само знаходяться по різних частинах фронту, в тому числі і на Бахмутському. Зараз чимало розмов ведеться щодо так званої брудної бомби. Там я впевнений, що ви чули, вже Росія цілий скандал роздула, нібито Україна збирається вдарити цією бомбою десь на окупованих територіях. Як ви вважаєте, чи слід нам вважати, що це Росія дійсно готує ось таку провокацію з використанням брудної бомби? Ну і де вона може її застосувати, якщо так? Це звичайна інформаційна війна, звинувачення нас у наявності брудної бомби. Це звинувачення в тому, що ми на них напали. Можливо, ми хотіли війни. Можливо, ми, якби, не знаю, вбивали їхніх дітей в Москві. Це все брудна пропаганда і брудна брехня. Щодо застосування брудної бомби чи тактичної ядерної зброї, звичайно, для цього є експерти штабу, але перебуваючи тут на фронті і стикаючись з цими недолюдьми, і особливо розуміючи, яких цих недолюдей керівники, я на 99% впевнений, що вони не тільки можуть застосувати
тактичну ядерну зброю. Вони можуть підірвати каховку, вибачте, водосховище. Вони можуть завдати знову ракетних ударів по торгових центрах, щоб збільшити кількість загиблих цивільного населення. Вони можуть перейти наступ на Волині. Тобто Росія і ця імперія зла, вона зараз як ранений звір. І вони дуже лихорадно шукають нові методи, нові шляхи вийти з цієї ситуації, вийти з угла. Як би там не хотіло, звичайно, величезними силами і засобами нам вдалося загнати їх все-таки в глухий кут. І цей ранений звір, імперія зла, розуміє, що українці рано чи пізно виженуть цих зайд зі своєї території. І в них не залишається ніяких інших засобів, як проводити брудну інформаційну політику, купляти продажних політиків за кордоном, щоб вони висвітлювали медіа за кордоном, щоб вони висвітлювали ці всі брудні їхні брудну їхню пропаганду про бомбу, про вбивство дітей Донбаса, про те, що вони обороняються. Подивіться, як риторика іноземних лідерів починається змінювати. Вже знову не намагаються. А давайте збережемо Путіну ліцо. Тобто починається така риторика. Це видно вливання брудних кацапських грошей в західні медіа, в продажних політиків Заходу, які стають рупорами імперії зла. Ну що ж, я думаю, що будь-який рупор імперії зла на Заході, він буде покараний за таке діяння. І брудна бомба, це для мене не новина в інформаційному полі. Вигадки, згадайте, які вигадки вони про націоналістів, про Легіон Свободи, про Азов, про інших, про українських воїнів. Це все достойні потомки Геббельса, які, так би мовити, дуже вдало продовжують його діло. Але вони залишаються такими внутрішніми комуністами Леніна, і пам'ятають, що Ленін казав, щоб захопити Україну, треба вивезти там все населення. Це він писав в своїх трудах, тобто всіх вільних селян і так далі. І тому Путін нічого не робить, як повторює шлях справжнього комуніста, вирізаючи все українське населення. Ну, але українці вижили, що за комуністів, що зараз, і нагадують, що комуняк на гіляку, так само і цього Путіна повісив на гіляку і буде там висіти за те, що він вирішив, що чомусь може завоювати Україну і поставити, знищити цілий український навіт. Тому брудна бомба, завтра вони ще щось вигадують. Ми вже 8 років самі себе бомбимо. Тобто ви ж пам'ятаєте, що з 14 року українські військові самі себе бомблять, а не російські зайди. Так, чув, але це черговий виток брудної російської пропаганди. Пане Максиме, дякую вам за думку, дякую за оперативну інформацію з фронту. Я бажаю вам вдачі і бережіть себе. Максим Морозов, боєць Легіону Свободи, майор МВС, був із нами на прямому зв'язку.